розумієте, я хочу, щоб просто всі знали, як тільки ти попадаєш, і неважливо, ти кримський татарин, чи українець, чи ти як диверсант, чи ти там, я не знаю, як порушник громадського там ладу, як вони там, чи зазихаєш на територіальну цілісність, неважливо, в чому тебе звинувачують. Як тільки ти попадаєш, за тобою закриваються двері ФСБ там, чи СІЗО, одразу тобі пропонують співпрацю. Одразу тобі диктують умови. І ти можеш дійсно звільнитися, ну як мінімум зменшити набагато те покарання, яке тебе формально і незаконно дадуть. Якщо ти на це не йдеш, то тоді вже машина розкручується, той маховик розкручується до кінця. З наших людей ще ніхто на це не пішов. Або йти на співпрацю, це треба покласти вину на інших. Це треба на інших показати, що вони диверсанти, що вони готували заколот, що вони хотіли вбити там, я не знаю, когось. Ну, як в 37-му році. І зрозуміло, що коли наші люди ведуть себе в місцях вже позбавлення волі, тобто вони не ламаються, вони не продають своє життя, не полегшують свою долю завдяки зрадництву, то зрозуміло, що ми цього не маємо робити. Нам нічого не загрожує. Ми